У Новомосковську працюють 11 дитячих садочків. Їхніми вихованцями є близько 2,5 тисячі дітей. Існуючі групи геть переповнені. Діти дошкільного віку чекають вільного місця у черзі. В місті Новомосковську дійсно існує велика проблема по влаштуванню дітей до дошкільних навчальних закладів. Тому реконструкція дошкільного закладу «Чебурашка» дасть можливість значно зменшити чергу і запити батьків в наданні їхнім дітям дошкільного виховання. Ремонтні роботи будуть завершені наприкінці року. Відкриття планують на початок наступного. А батьки вже встигли записати до Чебурашки свою малечу. Тут буде близько 200 місць. Остальные садики находятся далеко, и очень неудобно водить детей, потому что у меня двое детей, как бы мне неудобно их далеко водить. Потому что старший сын ходил в садик, и мне приходилось его возить на такси. 3 года назад мы записывались в этот сад, и сейчас очень рады, что наконец-то начались активные работы. Смотрим с балкона и радуемся. Так, вам не почулося. Батьки записували своїх дітей до Чебурашки ще 3 роки тому. У 2013 році тодішній голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колєсніков уже виділяв 11 мільйонів гривень на ремонтні роботи саме цього закладу. Наразі ж тут нарешті провели водопровід, налаштували систему каналізації та опалювання, відновили крівлю, зробили перепланування та навіть встановили автономну котельню. Дитсадики, школи – це там, де постійне нахождення дітей, і у них требування, щоб гаряча вода була, як мінімум, гаряча вода круглий год. Тому було запроєктовано, прийнято рішення, була запроєктована автономна котельна, і вони, не прив'язуючись до системи отоплення жилмасива, вони будуть постійно зі своїм теплоносителем. Батьки вже тішаться майбутній підлозі з підігрівом. А будівельники тим часом установили новий паркан. Почали малярні та облицювальні роботи. На черзі облаштування пісочниць і гральних майданчиків. Все це вийшло у нас благодаря команді нашого губернатора. Бюджет у нас повністю обласний. Стоїмость проєкту 18 мільйонів. Із них на цей рік план у нас 12600 обласних денег. 370 тисяч місцевий бюджет нам додає. Загалом, починаючи з 2013 року, Чебурашка коштував обласному бюджету близько 30 мільйонів гривень. Анастасія Фесюра, Андрій Райський, новини 9 каналу.